Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Цієї ночі сили протиповітряної оборони України мали напружену роботу. Під масованою атакою ударних шахедів була Одещина, Миколаївщина, Дніпропетровщина, Львівщина та Рівненщина. Безпілотники атакували країну двома великими хвилями, а повітряна тривога тривала близько 4 годин. З регіонів попередньо повідомляють, людських жертв та руйнувань інфраструктури немає. У Києві цієї ночі завдяки бойовій роботі українських захисників знешкоджені близько 1,5 десятка ударних безпілотників, повідомили в міській військовій адміністрації. У Дарницькому районі через падіння уламків загорілася трава і дерева. Пожежу швидко ліквідували, постраждалих немає. Це вже 15-та повітряна атака на Київ за 25 днів жовтня. Ворог застосував виключно безпілотні літальні апарати. Їхні запуски з території Курської області та Краснодарського краю. Росіяни продовжують бити по прикордонню України. За останню добу Сумщина зазнала майже 500 обстрілів, повідомляє військова адміністрація. Йдеться про понад 100 вибухів у 10 громадах. Окупанти били з мінометів, РСЗВ, артилерії. Застосовували FPV-дрони та керовані авіабомби. В Серединобудській громаді пошкоджено хату. Займання житлового будинку зафіксовано і у Великописарівській громаді. Інформації про жертв чи постраждалих немає.